На проїжджих частинах Тернополя відсутні велосмуги. Однак завдяки громадським ініціативам у парку Шевченка з'явилася велодоріжка. Її створили, щоб розділити велосипедні та пішохідні потоки. Проте наявність велодоріжки не перешкоджає деяким пішоходам ходити по ній, а велосипедистам їздити пішохідною зоною. Через це днями у Тернополі сталося ДТП. Водій велосипеда наїхав на жінку, яка йшла по велодоріжці. На вулиці Замковій трапилось ДТП з електровелосипедом, який здійснив наїзд на 30-річну жінку. Від наїзду жінка отримала тілесні ушкодження, її шпиталізували до університетської лікарні. За попередніми даними, у неї закрита черепно-мозкова травма та струс головного мозку. Наскільки відомо, що жінку не шпиталізовували, вона відмовилася, її надали допомогу в лікарні. На місце події патрульні викликали слідчо-оперативну групу. У патрульній поліції кажуть, що ДТП за участі велосипедистів у Тернополі трапляються рідко. А оскільки велосмуг у Тернополі немає, то патрульним немає що контролювати. Згідно з правилами дорожнього руху, не штрафують пішохода, який рухається велодоріжкою, якщо поблизу немає тротуару. Якщо ж він є, патрульна поліція попереджає порушника або складає адмінматеріали. Ступінь відповідальності за вчинене правопорушення становить 51 гривню. Зазвичай тернополяни зважають на розмітку і намагаються не шкодити один одному. Доброго дня. Будь ласка, чому ви їдете по велодоріжці? Ну, тому що такі правила їздити. Якби побільше б, добре, що вони хоч стільки є, але побільше б доріжок, щоб можна було спокійно пересуватися. Ми не ходимо по велодоріжках, бо розуміємо, що це певна незручність для велосипедистів буде. Ну і відповідно безпека, щоб не збили. А ви вважаєте доречно, що вони є? Я думаю, доречно, що вони є і потрібні бути. Так, звичайно, тільки по велодоріжках. Бачу, що нанесено знак, відповідний знак, і тому не заважаю велосипедистам їздити по дорозі. А чому ми маємо йти по велодоріжці, якщо це для велосипедів, доріжка? Треба бути цивілізованими трошки.